Кузьминське село Смілянського району Черкаської області. Село вимираюче, але люди все-таки живуть, навіть діти. Доріг практично немає по селу. Так люди і живуть. Зараз ми звертаємо праворуч, будемо їхати до центру села. Через такий райончик, який місцеві жителі в селі називають Нахаловка. Практично повністю вимерли, навіть хати порозвалювалися. Але природа в селі Пастирське Малі дуже красиво. Яриста місцевість така. Ця дорога веде до цегляного заводу, який славився на весь Смілянський район, а тепер розвалився і занепав. Не приносив дуже гарні прибутки, коли село розцвітало. Зараз ми в'їжджаємо на Халанку. Тут такі доволі хороші хатки є. Багатенькі, а є повністю розвалюки. Навіть діти по подвір'ї ходять, школа є. Працюють, діти в школу ходять. В інших селах буває навіть три шкіл немає. Ну, далі повинна бути покраща дорога. Місцева сільська церква Українського патріархату, тобто Київського патріархату, Українська православна церква Київського патріархату. Вон там далі місцева школа. Вон туди, куди дівчинка пішла. Дітей в школі небагато вчиться, але все ж таки школа працює і є вона. Ось місцевий клуб або будинок культури. Навіть чуть, як там музика якась грає. Спробуємо зайти в клуб. Ось і клуб. Заходимо в клуб. Добрий день. Thank you.
Сьогодні 8 травня. Ніколи знову. День пам'яті по загиблим воїнам, які захищали незалежність нашої землі. Це місцеві магазини. Це місцева пастирська школа. Тут навчається місцеві діти, яких дуже мало. Ви всі пастирчани, діти? Так. Корінні. Корінні? А скільки в місцевій школі учнів учиться? Скільки? 27 учнів? 29. На все село? 29. Що, з першого по який там, по 11 клас? З другого по 9. З другого по 9. Перший. А це ви що, всі діти в селі чи ще є? Ну, ще трошки є. Ще трошки є. А ви що, всі... Маче в одному класі тільки по різні предмети вам видають, чи як викладають? Ні, це 5-й клас, це 6-й клас, це 1-й клас, це 7-й клас, це 3-й клас, 4-й клас. Саша, і чого ж я то з тобою одну? А як же вчителі викладають першокласнику і п'ятикласнику? Чи там один вчитель тільки, чи двоє? Я в початкових класах був один вчитель. В середніх класів це... Тобто як вам уроки дають? Першокласнику один урок повинні давати, а п'ятикласнику інший, а семикласнику ще якось інший. Так. І що, один вчитель веде чи ні, чи двоє? Двоє різні. На другому поверсі то кожен вчитель свій предмет. А на першому тільки один вчитель. Може, 20? Так, що пішов до шести. А як вам тут живеться? Хорошо? Так. Якби дітей було більше, було перевезти. Так. А у вас тут інтернет є? Звісно, немає. Немає? Куди він візьметься?
Ну не знаю, може антени в когось стоять, можна ловити. Що? І ти ловиш інтернет? Так. В нього ідеальний. У нас буде 3-хвилинне відео грузити 2 години. Або взагалі. Через антену або через... Через вишку. Через вишку. Настільки погано, що... А в YouTube заходиш в інтернеті чи ні? І в однокласники, чи в Facebook, чи куди, куди завгодно. А швидко грузиться? Швидко грузиться чи ні? Так. А в якійсь соцмережі зареєстрований? Ні? В однокласниках мод. Зрозуміло. А як же зареєстрований, коли немає інтернету? Інтернет є, але він дуже довго грузить. Так що можна казати, що її немає. Це у нас сільрада за моєю спиною, місцева. Тут засідають місцеві народні депутати і голова сільради. А також в цій будівлі знаходиться бібліотека. Ну і люди тут збираються, коли як. Автобусна зупинка. Тут ходить автобус Сміла Пастирське. І дорога. Люди ходять. Це місцевий медичний пункт. Колись була міні-лікарня, тепер просто медпункт. Тут, мабуть, працює фельдшер або фельдшерка. Ось місцевий медичний пункт. Тут колись навіть діти народжувалися. Тепер не знаю, чи народжуються тут діти, чи ні. Як при печету народжуються? А, як при печету, можливо, можуть і роди прийняти. Приймають роди, так. Да. А тут фельдшер чи лікар якийсь? Фельдшер. Вечір, да? Так, нас тут запросили в гості, запрошують за стіл. Не треба цю мішать. Ми чимно згодились. Я сам перед картоплі, я без картоплі не наївся. А потім це виші. Це як? Сілос. А, сілос. Сілос трошки. Так, Люда, давай поїздимо з чим-то. Тут шампанське, я вже їм. Та дійсно, Люда, дійсно. Я відкрою шампанське. Олєшко, відкрий нам шампанське. Все. А то нема кому. Дома моя,
А це перед входом сиді зі мною. За туманом під тим дубом криниця стояла під тим дубом криниця стояла. От бачиш, я співаю, дівчата, красунки співаю. Дитя, ну не всі зразу, не всі стені. Дитя, ой, малі, мані, малі, ой, мані, мані. Мані, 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 мані. Улыбайтеся, улыбайтеся. А самка боїться. Так, ти вже тобі великана покажу. Оце от запоминає, який ці ростом, який ох підбіг. Маніня, маня, іди сюди, іди сюди. Дивись, дивиться, бояться. Та хватить, щас би ще одно покажу. Тримайте. Ти гарний. А ну, ох ти. Який мордатий. Який красунчик. Ох оце, ти. Оце одинакові. Оце, по-моєму, день він вперед. І диви, він один у матері, і день який є. Диви, а? А ну, посидь трохи. Посидь. Сюди. Так, да, глянь який. Ух ти.
І тут п'ятеро, а тут один такий можний він. Він надень у паредтіку. Це бачиш яке? У нього ті лапки не затоптані, це не завжди. Ти який красивий. Та він жирний, він жирний. Ага. Він наче на коврику. Хорош. Все. Похудорохли его. Мати воду брати та й стала дивиться. Шустя почало, це ви пиши, Вітя, пиши. Поля, дивися в кого. Рума долиною, туманий яром, туманий долиною. Рушнички, ой боже, я при останній стопчик, не пам'ятаю. А отак не можна потрапити? Можна. Можна, а так ідіть. Давай посередині, давай, щоб квіток не витоптали. І тобі буде добре тягти. Усюди його давай, бо тут пільники, щоб мене не витоптали. Так, давай. Та хоч і посередині давайте. Оце і саме. Хайте, знайте, як зі своє. Отут. Ой, ти. Ні. Березу отут де ноді співала. Біла березу. Всі правильно почали. Ой, на горі та сухий дуб. Ой, на Слава!
Слово твоє прекрасне. Тю-тю-тю-тю. Це колись була ферма. Можливо, зараз щось є. Корови вон тут пасуть. Тракторний стан тут десь недалеко. А це у нас пастирська природа. Один із ставків села Пастирського. По-моєму, п'ятий ставок. Да, тут багато лебедів плаває вдалині. Природа гарна. Одним словом, красиво. А зараз ми заїжджаємо в один із невеличких районів села Пастирського, яке називається Паланка. Тут воно таке село поділене на трошки невеличкі райончики. Паланка вже людей тут мало живе, але хоча є навіть дуже заможна хата в кінці Паланки. Ми до неї під'їдемо. Пастирське цікаве тим, що тут є геть закинуті хати, а є доволі багаті хати. Хоча до села Балаченки від города їхати. Паланчук. На цьому кружку. Тут його була садиба велика. Тому й називається тут, Паланка, мабуть. Тому й називається, туди звертати. Тому й називається Паланка. Туди й треба було б звернути.
сюди ще не можна? Там що? Можна, на поле виїдемо. Зараз виїдемо на поле. Глянемо, що тут на полі. А там що в тій стороні? Тоже на поле виїдемо. Тут такий невеличкий кружок, такі дві вулиці. Це ми такі пастирські джунглі заїхали. Там, де вже хати розвалилися і поросло лісом. Да. Вишняком, кленами, ліщиною. Так. Що от хати осталося? Там розвернутися попереду можна буде? Думаю, що так. Я так не знаю. Щось поблякаємо, блін. А ти отак навкруг поланки об'їдеш у ту вулицю понад полем, якщо там дорога є. Да? Угу, там повинна дорога бути. По тій вулиці ми не будемо дрякатися. І тут ще хата. Це, мабуть, хтось і живе. Можливо. О, хати нема, то заселився, бо хазяїв тут уже немає. Та сюди ти мала на увазі об'їхати? Так, да, так, да, тут і звернеш на ліво і виїдемо назад. Ось так сюди, так? Так. Да. По цій вулиці тут одна єдина жінка жива, що живе. А тут в усіх хатах не живе. Тетя Лена живе тут. Тітка Олена. Населеного кружка була ціла ланка. 24 душі. Садоогородні бригади. А ось ми ще назад виїхали. Ну так. Трохи коло зробили. Це цей кружочок і називався помістя Паланчука. Ага. А це вже заїзд був до нього. Ця вулиця далі йде, це виїзд. А це йому в цьому кружочку було його помістя. Розказуй щось. Добрий день, мій рідненький дворе. Я тут колись в дитинстві жила. У цих дверях колись була батькова майстерня. Тепер воно всіло і простове. А тут була колись корова, поросята, та там заборка велика. Тут стояли жорна, що ми свиня в трубу дерли, отаку якраз. Тут сперед хати стояла, він стояв, квітники росли, тепер ростуть бур'яни. Там садок ріс, там за вуглом хати криницю викопали, пішли. Дуже довго її копали, бо вона дуже глибока, щоб весь кущ викопали. Пішли до криниці, яку ми копали 2 роки, вона 29 метрів. Вона вже поросла. Ось і криниця.
Да. Чи вода тут є цікава, чи немає? Та вода є, тут води багато було, чи ми її покупали, бо вона дуже глибока. І тернихта дорога була. 9 метрів каменю було, батько байлував. Померли хазяйни, помирає й хата, заростає все лісом. Колись отут був квітник дуже гарний. Повітка перетворилась в розвалюху, але зато красива травичка. Вітерець дує. От бачите, в селі. Де вже хати порозвалювались, а де ще люди живуть, а десь хтось і заможні. Трава поколіна. Це значить, що тут ніхто не живе.